Привіт усім! Ви на каналі Anywhere Club. Сьогодні в мене зустріч, інтерв'ю з моїм постійним гостем Олександром Нагірняком. Хочу поговорити про як себе презентувати і для співбесід для новеньких людей, і для співбесід для стареньких людей, для сіньорів там і так далі. Як, тому що ми минулий раз, коли з Сашою розмовляли, стало очевидно і зрозуміло, що є оця історія про те, що продавати себе – це соромно. І це дуже цікава така тема, особливо в українському, на українському ринку і в IT в українському. І в нас є попереднє відео про те, як себе презентувати, але ну, в нас від Мартина, там можете подивитися на ютубчику, там такий більш професійний погляд, такий високий, широкий, про що таке комунікація в цілому. А зараз я хочу поговорити з людиною, яка насправді не займалась професійною комунікацією і презентацією, але, як на мою думку, ми з Санею вже знайомі більше 8 років, рівень презентації просто неймовірний. На першому нашому інтерв'ю, можете теж подивитись, Саша показав, що він прям дуже круто презентує себе, говорить про подкаст більше за мене. Я прям відчував, що Саша ведучий, а не я, і це було реально дуже класно. Тому, мені здається, ця тема, вона суперважлива. І також я хочу сьогодні поговорити про Україну, про волонтерство, про повернення з Ірландії, як компанія відреагувала і так далі. Це наш такий план на сьогодні. Спробуємо коротенько, а там як понесе, як вийде. Саша, привіт. Так, привіт. Привіт, любі друзі. Вітаю вас. Хто не дивився минулий випуск зі мною, з Олексієм, з Льошею, то welcome. Переглядайте, діліться коментарями. Я відповідаю на коментарі, якщо у вас щось цікавить, то так, відписуйте, і я відпишу вам. Привіт, Льош. Привіт. Бачиш, знову ти згадав про важливі речі. Коментарі залишайте, підписуйтесь, колокольчики, всі педалі. Так. Лайки, вподобайки ставте. Я завжди забуваю про ці штуки, але колись я навчусь обов'язково. Дякую. Значить, раптом ніхто не буде дивитись перше відео. Коротко, Саша, ти зараз є... Хто? Статус у тебе як на роботі називається? Яка в тебе посада? Як компанія називається? Нагадай, пліс. Так, я працюю в компанії Stripe на позиції Software Engineer. На мою думку, в компанії Stripe у нас доволі структура flat, ну, тобто лінійна. І, тобто, якщо ти інженер, то ти тільки Software Engineer. Я, наприклад, не знаю рівень людей в своїй команді. Ось. І вони, відповідно, не знають мій рівень. Ну, може, хтось здогадується, але так далі. Навіть менеджери, вони software engineer, але в них така маленька плашечка, там, де написано, якщо на неї так навести, то буде показано, що він engineering manager. Ось. Але, тим не менше, я займаюся доволі цікавими речами. Інтегруємо нові платіжні методи з країн Європи і інших регіонів світу. Ось. Якось так. А які мови програмування? Так, ну, так от, не знаю, для картинки. Мови програмування, які ми використовуємо. Ага, на яких ти пишеш, ну, безпосередньо ти. Ну, да, те, що ви можете знайти в публічному доступі в описі вакансії, це Ruby, Java, Go, Scala, можливо, і, можливо, трохи Python. Але в більшості я пишу на Ruby зараз і на Java. Прикольно, я ж не програміст, я не, ну, для мене, якщо більше однієї мови звучить, мені здається, це вже серйозний рівень, це вже все, типу, ух. Добре, що, дякую величезно. Ти вчиш одну мову так, і потім так оп-оп-оп, і вже знаєш там умовно 10. Ось, обов'язково, ну, відповідно... про мови поговоримо. Я хочу зробити відос, обов'язково поговоримо про мови для новеньких, для типу тих, хто входить в IT, які мови обирати і так далі. Мені супер цікаво. Ну, окей. Добре. Давай до нашої теми. Значить, як презентувати себе? Що це таке? Да, тобто, як ти для себе це бачиш? Чи можеш це просто пояснити? Так, я буду пояснювати це через призму мого досвіду в першу чергу, тому що раніше я був дуже замкнутою людиною і взагалі, можна сказати, інтровертом. Взагалі там спілкуватися з іншими людьми мені було супер важко, вже не кажучи там про проходити співбесіди, комунікація на роботі і так далі, і так далі.
І я пройшов через цей досвід, повністю виходив з зони комфорту, старався знайомитись з багатьма новими людьми в першу чергу, переступати через себе, дивитися, аналізувати, окей, там, що я правильно зробив, що я не так сказав. Завжди там після кожної співбесіди або навіть нової зустрічі я там аналізував, окей, типу, а як, що я говорив, як я взагалі себе поводив. Ось. І так з часом, там, через 8 років мого кар'єрного шляху, то я прокачався в якомусь сенсі. Звісно, можна качатись, можна прокачувати комунікаційні скіли, навички, ще дуже-дуже багато, як і, в принципі, в будь-чому, так? І в хард-скілах, в софт-скілах і так далі. От. Але, тим не менше, я помітив одну цікаву деталь. Так, звісно. Питання, сорян, вибач. Коли ти оце аналізуєш після оцих зустрічей з будь-ким, да, в тебе є оцей момент аналізу, чи не впадаєш ти час від часу в якийсь токсичний сором? Типа, блін, ну це я натопив, як так можна? Чого я це сказав? Ну, у мене принаймні таке буває. Хоча, ну, якби, я ніби там дуже комунікабельний чувак, ну іноді страждаю на таке. Ти знаєш, таке дійсно було, але потім я прийшов до висновку, що в більшості випадків, скоріш за все, в більшості випадків, коли ти там повторно зустрічаєшся з людьми, якось так легенько питаєш за той інший момент, за який тобі особисто соромно, люди, як правило, вони не пам'ятають цього. Тобто це десь реально 95%, важко переховати, але тим не менше. Ти так натякаєш і там згадуєш, о, я тоді так там щось натупив, щось не так сказав, він такий, та я взагалі не пам'ятаю, типу, взагалі. О, тобто я прийшов до висновку, що мене це бентажить більше, ніж людей, з якими я спілкуюсь, і не треба витрачати на це час, от і все. Зрозумів. Ну, це класний поінт. Це що реально часто це тупо в мене в голові. Це більше ніде не, ну, якби оця неправильність, яку я собі вигадав, вона виключно моя. Вона насправді це нічого, якщо ти зовсім не діч якусь там ліпив, не знаю. Так. Я б хотів би відокремити там якісь зустрічі, формальні, неформальні. Ну, от, і співбесіди, наприклад. Також то, що на співбесідах, те, що ти скажеш, там все умовно запишуть. Ось. І в мене в більшості випадків було, що я парився за те, що я там щось сказав або щось не сказав, це якраз після співбесід. Там в топовій компанії, не в топовій компанії, після будь-якої співбесіди. Ось. Тому дуже важливо після співбесіди отримувати імпакт. От, того, що ти там можеш собі щось накрутити, і навіть інтерв'юер, він може щось пропустити, що ти там подумав про себе щось не так. Але ти міг щось сказати таке, якось презентувати якусь свою роботу минулу, своє портфоліо так, що це не зрозумів інтерв'юєр, наприклад, і там ти не прийшов в співбесіду там саме через це, або це була одна з причин, чого ти відповідно не прийшов. Або міг прийти краще, наприклад, на якусь кращу позицію і так далі. Ти хочеш сказати, що ти вибиваєш фідбек завжди? Да, принаймні, і про це в тому числі. Практика — це перше, що ти почав. З чого ти почав в цілому? Тобто ти почав це давно. Ти почав після кожного якогось там комунікації себе аналізувати, щоб покращити. Тобто ретроспектива того, що відбулося, але з униканням сорому якогось. Якщо раптом він трапляється, ти такий, це типа зайва фігня, все одно воно того було варто. Все одно комунікація завжди того варта, щоб вона відбулася. Чого ти вчився більш таке, не знаю, більш вже... Тобто це ти усвідомив, почав робити. Оці ретроспективи того, що відбувається. Що було ще? Може, тебе вчили щось у цих чувачків, що ти в фанг цілився? Може, там були прям цілі напрямки? Що там було такого для тебе? Що так, ти була підготовка до behavioral interview, поведінкових інтерв'ю. І це частково мене навчили, частково я зрозумів, куди треба рухатись, і сам це, як так би мовити, покращував собі. Це, звісно, про комунікацію як інженера, як софтвер-інженера своїх результатів. Ось. Бо як я думав, і я впевнений, що так багато програмістів, вони думають, ну, умовно, я зробив фічу за тиждень, за два тижні, ну, умовно, за спринт. Я зробив фічу, я якби не багато на це часу витратив, ну, або там дійсно старався, там, щоб це стигнути, але тим не менше. Ось, потім вона там задеплоїлась, все нормально, користувачі цією функцією вони її використовують, все класно. А потім таке питання,
а що з цього взагалі, що з цього компанії, наприклад. От. І на цьому багато програмістів, в тому числі і я, раніше повністю ламався. Ну, зробив ти фічу, окей, а навіщо вона потрібна? А це виходить саме ключове, навіть одне з самих ключових питань, коли ти проходиш співбесіду. Тобто ти маєш сказати, що, як правильно, так, що ти зробив таку фічу за там, 2 тижні, що це там, було суперефективно, бо були такі складності, тим не менше ти впорався, і це принесло компанії умовно щось. Скоріше за все, це грошовий еквівалент або грошей, яка компанія заробить, або заробила, або зекономить, або зекономила. Тобто, давай приклад приведу. Ну, наприклад, я кажу, що я зробив нову форму аутентифікації, так? От, і вона виглядає кльово. Ну, і, по-перше, це суб'єктивно, по-перше, ти не кажеш, що, ну, в чому складність була і так далі. І це, якби, не дуже так звучить, якщо ти будеш це, типу, продавати. Інший приклад. Я зробив форму аутентифікації, ми мігрували умовно з старої системи на нову, з Legacy. Це було досить складно, тому що у нас було купа устарівших компонентів, і я особисто це все переписував. І коли ми її там задеплоїли, ми побачили, що рівень приросту користувачів збільшився там умовно на 30%. Кожен користувач для нас там, як, ну, дивлячись, як рахувати, але умовно приносить в місяць там $100 чи там 1000. І в нас є там стільки-то користувачів, 10 тисяч, і завдяки оцій покращеній формі або новій формі аутентифікації, ну, формочки там UI, може бекенд, неважливо. В даному випадку, я приніс компанії там $300,000, наприклад. Або через рік ця фіча принесла $300,000. Ось так. Іначе ти там, типа, може, тільки формочку поміняв, розумієш? Або там прибрав деякі поля, які, коли користувач бачить, він такий, типу, я не хочу логінитися. Або Google аутентифікацію додав. Слухай, а це ти розповідаєш? І на технічному теж такий підхід. Ну, типу, програмістам реально цікаво іншим на технічному ці нюанси. Ти питаєш про технічну співбесіду, так? Ну, я кажу, от ту штуку, то, що ти щойно сказав, так? Оцей підхід, по суті, це product mindset такий собі, що програміст бачить все далі, глибше, розуміє там всі ці моменти, нюанси. Тобто програміст не зобов'язаний знати цифри, але класно, коли він думає про це, якось там запитав, а на що це вплинуло, якийсь там умовний продакт-менеджер сказав, слухай, ну тепер легіняться люди там, не знаю, на півсекунди швидше, і це там зробило там 3% людей не відвалюються на легін-пейджі, і це дало нам прирост. Там, якийсь. І тому ми там умовно це $300,000. Ну, знову ж таки, це ж дуже умовна історія. Ну, я розумію, класно, коли девелопер про таке думає, що це реально рідкість в Україні, не тільки на співбесіді, а в цілому в роботі. Ну, не всіх цікавлять ці моменти. Но програмістам іншим під час технічного інтерв'ю може бути цікаво таке бачення? Звісно, але на різних рівнях деталізації. Тобто, якщо менеджеру або продакт-менеджеру, там, який тебе співбесідує або в роботі, ти можеш це більш детально розповісти, і він зрозуміє, то умовно там програмісту я б сказав просто наступне. Я зробив фічу, яка принесла компанії $300,000. А потім, якщо йому буде цікаво, о, яка фіча, а що ти робив? Та він же запитає. Ось. А продакт-менеджеру я б, або там менеджеру я розповідав би це більш детально. Ось, якось так. Я думаю. Але це не завжди, щоб не подумав народ, це не завжди про гроші якась історія. Це питання більше про те, що ти намагаєшся оцінити свої дії через призму якоїсь цінності, value, да? Тобто, що твої дії привели до якоїсь цінності. Тому що часто, от я ж працюю продактом, часто девелопер, який зміг сказати, що чогось не варто робити, тобто девелопер каже, а що би що, навіщо ми це робимо? Я пояснюю, що це треба для юзера.
А що саме? Я там залажу в якісь деталі. І виявляється, що не треба робити фічу місяць, а можна зробити якусь фігню за два дні. І цінність буде однакова. Або зовсім чогось не робити. І це теж дуже цінно чогось не робити. Тому що якщо в тебе 5 програмістів 2 місяці не роблять непотрібної штуки, то це економія там, $50,000. От на рівному місці. Це не про цінність там потім, а це прям те, що можна ну точно порахувати. І це теж в чому класний, ну, класний програміст, якщо він розуміє оці всі технічні штуки. Та і тестувальник класно, коли розуміє типу, всю вертикаль процесів, які відбуваються. Це реально прикольно. Ну тут я, знаєш, просто не хочу, щоб ті, хто нас слухають, подумали, так, треба говорити про бабки. Я ну, хочу доповнити, да, що питання не про гроші, а про цінність. Вона може бути в іншому, вона може бути в часі команди визначена, вона може бути в реально в швидкості системи. Якщо раптом у вас вийшло порахувати, що це дало за цінність value в грошах, прекрасно, ну не обов'язково. Але якщо ти хоч якесь value говориш і якось дивишся на те, що ти робиш через цінність, в скобочках value, да, то це прямо дуже класно працює. Давай, звісно. Знаєш, що дуже просте таке питання. Що ти думаєш про цю штуку? Якщо я все ж таки на співбесіді стараюсь якось, або якщо я намагаюсь розказати те, що ти говориш, то значить я себе продаю, і продавати це, типу, не знаю, це жахливо. Ну, продають продажники, негідники, якась така є там. Історія. В українських головах, ну реально є. Я думаю, що пов'язано із з СРСР, мабуть, часами, ще з чимось, що продавати – це якийсь жах. Окей, приберемо слово «продавати», «презентувати». От у тебе була така думка, і ти ж, мабуть, часто з нею зустрічаєшся, що себе продавати – це якийсь сором, якесь некрасиво, не знаю. Ще ж, тобто стигматизація є оцієї історії про те, що себе презентувати – це не ок. Як ти на це дивишся? Так, а чого? От, щоб що? Щоб менше грошей заробляти? Щоб по кар'єрній драбині підійматися довше? Ну, щоб що? Що ти отримуєш, коли ти цього не робиш? Ну, так. Ну, то ти більше дивишся з питання не якоїсь філософії, та, а просто от, ну, чисто утилітарно. Да, типу, а що? А я зі свого боку додам, що часто не треба себе продавати прям, але бажано показати, який ти є. Ну, якби, що ти можеш, що ти вмієш, який в тебе є досвід, що в тебе вийшло досягти. І для цього ми завжди не завжди пам'ятаємо самі, що в нас вийшло. Класно взяти і пригадати. Взяти, пошукати, там, дізнатись, згадати, що я на тому проєкті в мене вийшло, яка в мене була цінність. І потім це все розказати не для того, щоб типу бути продажником, а просто тому, що це може бути цінно. Ти реально, можливо, цінний, але ніхто про це тупо не дізнається, тому що ну, люди не вміють читати думок, вони не знають, який ти є. І тому себе презентувати – це нормально, абсолютно. Тут немає нічого такого, типу, ох. Прикольно, у тебе утилітарний погляд, що це більше грошей і це швидкісний рост. Вибач, я мене прям понесло в лекторство. На здоров'я. Кажи, Саня. Тим не менше, я пішов би, як мінімум, від цього терміну продавати себе, бо звучить він справді так якось... Не дуже, якщо чесно, це дуже м'яко сказано. А презентувати себе, щоб що? Щоб показати свій досвід краще, як і, відповідно, ти сказав, бо особливо інтерв'єри, вони не читають твоїх думок. І треба правильно показувати свій досвід, комунікувати, щоб, по-перше, там, умовно, інтерв'єр або компанія побачила, що а, справді нам така людина потрібна. По-друге, окей, в неї купа досвіду, яка нам може принести value в тому чи іншому варіанті. Для бізнесу це, скоріше, все-таки гроші. І в грошах врахувати імпакт просто, ну, не завжди легше, але для бізнесу це важливіше. В кінечному результаті бізнес заробляє гроші. Як ти думаєш, в Україні оцей погляд про гроші? Мені здається, що тут теж така цікава історія, що ти все ж таки вже в якійсь призмі оцих міжнародних компаній. Мені здається, у нас, якщо ти йдеш на співбесіду, якщо ти чисто про гроші говориш, то це можуть навіть і не зрозуміти. Ну, в плані, бо вони самі можуть не знати, що ж там про гроші у нас в компанії, як воно працює. Я гадаю, що всюди так насправді. Я просто взяв цей приклад того, що він найлегший, щоб показати.
порахувати і так далі. Ну, принаймні для мене. Ось, провейлую. Так, звісно, коли ти там йдеш в ту чи іншу компанію, або та інша компанія, вона не наймає тебе там тільки. Ти не йдеш туди тільки там, щоб гроші заробляти. Ось. Я йшов в Stripe працювати не тільки, щоб гроші заробляти, точніше, взагалі не для цього. А щоб, по-перше, отримати досвід, попрацювати в великій круті компанії, подивитися, як такі компанії будують, подивитися, які процеси, щоб потім там цей досвід конвертувати в щось там, чи своє, чи інше, там через 5-10 років, не знаю, як ви. Ось. Давай спробуємо, хочеться закруглитися якось, спробувати підвести якісь, знаєш, правила. Тобто ми проговорили про якісь філософські такі речі, типу, а правила для тих, хто зараз нас слухають, там, ті, хто хочуть в IT, або вже там, якийсь сіньор, який хоче міняти роботу, і він не може, або просто хоче там піднятись у себе, і він зайвий раз слухає щось таке про, це, про якусь презентацію себе. Що можна, знаєш, там, раз, два, три зробити? Є в тебе якісь от ідеї, як це підкреслити? Так, звісно. Перше, і, напевно, найосновніше, це сісти, подумати, що за свою кар'єру ти зробив, які фічі, які проекти, і подумати, що вони, який вони value принесли там ті чи інші компанії, які ви працювали. Друге, можна додам. Можна додам до першого. Навіть якщо ти ніколи не був в IT, все одно це треба зробити, тому що на попередніх роботах ти теж приносив value. Просто воно може бути не технічне, але все одно можна напрягтись і його подумати. Що ж саме ти там такого, в чому була твоя цінність? Що ти там комунікабельний, робив так, що всій команді комфортно там. І тому виходило, ми рухались швидше, ніж інша команда. Або я там у себе в кафе, не знаю, щось там робив. Тобто спробувати ціннісність якусь витягнути в цілому з життя, зробити ціннісний нектар з усього життєвого досвіду. Де я був цінний? Якщо немає зовсім досвіду, не знаю, з університету прийшов, то що ж там було в школі? Може був старостою? Може завжди робив якісь кружки? І спробувати сказати, що я людина, яка вміє завдяки оцим навичкам приносити отакі-то цінності. Я вибач, але мені здається, це прям важлива, знаєш, штука. 100%. Тобто ми живемо своє життя, і ми щось робимо. І ми можемо думати, що це нікому не важливо, а по факту ми робимо якийсь вклад там, в суспільство, в роботу, будь-де ми працюємо вірно. Ось. Оце перший сісти і подумати, окей, типу, я працював там, на тих роботах, я робив те-те-те, що було в результаті моєї роботи цінним, там, оптимізація процесів, там, організація чогось, там, що команді краще працювати, а в кінці кінців, там, скільки це грошей принесло, ось, тим не менше. Це перше. І друге, це, окей, а як тепер це комунікувати? Ось, є багато різних практик. Я, певно, більше схиляюсь до такої практики, як STAR. Це методика опису взагалі якоїсь своєї роботи і так далі. STAR — це абревіатура Situation, Task, Action, Result. Тобто ти описуєш спочатку ситуацію, ну була там ситуація якась. Я працював там на першій роботі, і до нас потрапила задача по ідентифікації. Ну це вже, да, це ситуація. Тобто, і це вже завдання по імплементації там аутентифікації. Тут ти описуєш, можливо, які складності там були, легасі система, чи ще щось, чи в мене не було досвіду з цією мовою програмування взагалі. І там екшени — це те, що я робив, щоб цю задачу втілити в життя. Там вивчу мову програмування на ті, які там написано legacy система, щоб її краще зрозуміти, там планування, розбиття по задачам, наприклад, от, і там pull request зробив, замержив, і результати, які були. Ну, результатом відповідно, що таска зроблена, там, вчасно, чи може не вчасно, там ще якась проблема була, і ти її там вирішив, ось. І там, що 30% користувачів потенційних, вони стали реєструватися, ось. Ось якось так.
Тобто можна навіть оце перше і друге розбити на не змерджити в одне і сказати, що сядь, зробить 4 колонки. Situation, task, action і result. І напиши свої досягнення, які ти вважаєш досягненнями якось. Так, так, цілком. Я ніколи такого не робив, це супер ідея. Це прям, це навіть якщо ти нікуди не йдеш, просто відчуваєш щось в тебе там, не знаю, самооцінка опустилась, ти такий сів, написав цю табличку, це вже кайф. Це вже прикольно, вже можна подумати, о, я красавчик. Окей, добре. Дякую, мабуть, це прямо, це дуже, я не очікував прям, що так. Я знаю, що зрозумів, топік складний, тема реально складна. Важко дати от чіткі якісь от чіткі ознаки. Плюс дуже сильно, мені здається, дуже сильно це все залежить від якихось соціальних там, не знаю, якихось самої людини, конфігурації самої людини. Тобто купа є психологічних якихось штук. Да? Тобто це більше може бути таке, що людині реально варто, не знаю, не то, що до психолога піти, ну, якийсь, не знаю, клуб походити, повчитись, поговорити, порозвиватися якось. От у мене був випадок, такий дуже прикольний, я викладав тестування, прийшов чувак, який був 1С-програмістом 8 років. Тобто він крутий програміст, просто проблема в тому, що його мова програмування російською мовою. Ну, в цілому, він знає, що таке база даних. Тобто він технічно дуже крутий тестер, ну, по суті. Він може бути класним тестером. І він прийшов в QA, він захотів іти в QA, тестування, і хотів там автомейшн ще розвивати, і так далі. І він вивчився, класно вчився, один з найкращих студентів, типу, все супер. Ну, він такий дуже закритий такий хлопець прям. Такий класичний програміст в якихось головах людей, хто не знає програмістів. Прям закритий-закритий такий чувак. Здається, навіть з хвостиком чи щось. І ми зустрічаємось місяця через три, вони там щось пили пиво, і мене запросили як викладача з ними потусіть з групою. Я кажу, що ти, чувак, мабуть же працюєш, мабуть же все класно. А він каже, ні. Ні. Я кажу, як це ні? Він каже, ну так, я був типа, на 8 співбесідах, і ні. Я не класно все здав, все знав, технічно неймовірний бекграунд. Я розумію, що це виключно софт історія, так? Тобто людина не комунікабельна, не може там відкрити, не знаю. Я з ним поговорив, написав тоді в PNN, там, де ми з тобою познайомились, і кажу, чуваки, в мене є от такий тестер технічний, дуже крутий. Но по софтам не знаю, дивіться самі. І вони його взяли. Одразу, з першої співбесіди. І прям, ну, тому що в PNN люблять таких технічних, ну, тоді, принаймні, точно любили технічних чуваків. І все в нього класно, зараз він десь, не знаю, десь на якійсь, десь в великій компанії, на якійсь великій компанії. І оце, ну, але дуже цікава історія. Причому паралельно з групою якісь люди, які технічно були слабкіше його в десятки разів, вони вже працювали, більшість з них, і в них все було окей. От що значить, якась така штука, яку, ну, якби не поміряєш, з нею реально складно, і, ну, є така от історія. Ну, твоя штука зі старом прям дуже класна ідея. І практикуватись, ходити, спілкуватись, соціально розвиватись, да? Тобто бути соціально активною людиною. Так, та інша проблема виникає. Наприклад, в мене, якщо я довгий час не знайомлюсь з новими людьми, в мене як ломка якась, я таки так, тоді треба з кимось познайомитись, поговорити. Вона трошки по-іншому виникає, але ти не бачиш, це також непогано, я вважаю. Тому що ти розширюєш свій нетворкінг. Так, прикольно. Я, до речі, от не вмію себе, не вмію усвідомити це і взяти, піти там десь людиною познайомитись. У мене, наприклад, нема такого, я тебе ще попитаю, повчусь. Добре, я думав, ми зможемо коротко там за 10 хвилин все розказати, а в нас вийшло прям цілі півгодини. Ну, давай, буде в нас великий випуск, не вийде короткого. Розкажи, як ти? Розкажи мені, як ти в Україну з Ірландії попав? Я попав літаком на той момент часу, того, що я прилетів в Україну 20-го числа. Ось, я вже... 20.02, давай уточним. Так, 20 лютого. Ось. Я думав, хтось скоріше знав, що скоріше за все буде повномасштабна війна. Тільки в моїй голові воно було трошки інакше. Ось. Ну, того я такий, ну, типа,
я прилечу, але там в центр я не буду виходити, то що в моїй голові там все мало бути трошки по-інакшому, не так, як трапилось. Ось. І якось так. І так, 20 числа я прилетів, 24-го я прокинувся від того, що я був на онколі, на чергуванні на роботі, і мене розбудив пейджер дюті. І це насправді дуже кльово, тому що я встиг зібратись ще до всіх вибухів і так далі, і так далі. І трошки морально зібратись, тобто я прокинувся до того, як почув перші там вибухи і так далі, і так далі. От. Ну і далі, якби, все відомо. Розкажи цей, твою розмову з security чуваком. А, так. Це було також 24 чи 25, я вже не пам'ятаю. Ми зібрались з друзями вирішувати, що ми взагалі робимо. Там в Києві залишаємось. Якщо в Києві залишаємось, то типу який план дій. Якщо виїжджаємо, то куди, як і так далі. Ось, і цей момент мені дзвонять з моєї компанії, зі Stripe, мені дзвонять з безпекового відділу і питають мене, чувак, ти живий, ти не живий, що з тобою, там, типа, там по новинах жесть, коротше. Ось, а я тоді ще був на випробувальному. Я так, і свідомо чи не свідомо, я подумав, що, ну окей, питання з роботою, воно в якийсь момент стане, ось, і, типу, якщо я не буду працювати, я не зможу заробляти кошти, не зможу своїм друзям купувати те чи інше спорядження, свою сім'ю в Україні, тут, там, маму, там, сестру підтримувати і так далі. От. Я такий кажу, мені дзвонять цей момент, типу, я тоді був на Новобіллячі в Києві, це там 10 кілометрів, може 15 від Гостомеля, наша артилерія працює. І це виліти все чути, мені дзвонять, я підіймаю слухавку і кажуть, що ти там живий, не живий. Я такий, ні, зі мною все окей. А що з моїм випробувальним терміном? Чи це якось впливає на нього, чи ні? І, коротше, я просто чую, як людина на секунди 4-5 просто замовкає, щоб переварити якби, цю всю інформацію, знаєш? От. І така потім мені каже, дивись, за роботу не парся, типу, парся про себе, про свою сім'ю, а там ми все вирішимо. Я такий, окей, все. І потім я там через тиждень з менеджером вже зізвонюсь, менеджер сказав точно так само, бо скоріш за все йому з безпекового відділу передали цю тезу, і менеджер каже такий, дивись, типу, не парся, типу, за роботу там, взагалі, там, подбай про себе, ми тебе будемо підтримувати, все нормально, окей, за що я дуже вдячний. І прям супер. Ой, блін, це так насправді прикольно, як ми всі, мені здається, ну більшість принаймні, існує в цій реальності. Я розумію, що ну, дзвонить тобі чувак, у тебе гупає там, і ти йому, типу, а що там мій випробовувальний термін? Ти знаєш, що прикольно, я теж був на випробовувальному, у мене 28-го чи 29-го він закінчувався. І я думаю, блін, ну, може і звільнять, не знаю, або щось таке. І потім мені пишуть, вітаю, там щось випробовувальне, ти пройшов, клас. А ми прям 24-те, ми працюємо, знаєш. Я розумію, що я зараз прям трошки неправильно до команди поставився. Я прям, не, ну, якби я сказав, що хто хоче, кому напряжно, не працюйте. Але, типу, я буду працювати. І зараз я розумію, що ну, ми такі були дивні всі. Прям всі працювали, ну це було якось дивно, бо всюди гупає, всі на страху на якомусь. Хтось кудись збирається, і ми всі в роботі. І я зараз зрозумів, що я зараз працюю, у мене є там з Індії люди. І коли хтось хворіє, я відчуваю в собі прям таке, типа, і що? Ну, типа, ну ти хворієш, так що ти не можеш працювати? Ну, типу, який сіклів? Ну, десь у мене в голові. До речі, цього в мене взагалі немає. Тобто, кого взагалі, немає? Тобто, ну, тобто, такого моменту в мене в голові взагалі немає. Тобто, якщо людина. Це все персональне індивідуальне відчуття. Якщо людина вважає, що їй психологічно чи по здоров'ю там важко, то краще, типу, відпочинь. Якщо ти тобі норм, ну працюй. От, того, ні, що ні, це... дивись, я тебе розумію, я так само думаю. Я так само думаю, якщо тобі напряжно, будь ласка, візьми вихідний, відпочинь, або там кілька днів без питань, ну, реально, це взагалі не питання. Тут більше, знаєш, це більше не про це. Тут прильоти, знаєш, там 100 запусків, там народ пише, не знаю, чи буде світло, і фігачить далі, знаєш, я бачу цих от чуваків, які тут у нас, і там десь прилітає, світла нема, вони десь ходять якихось кафе,
кафе, постійно щось роблять. І тут інші чуваки, які десь в мирному просторі, і вони там, не знаю, можуть 4 дні хворіти. І у мене буває, що я теж можу взяти сік лів, коли мені прям важко. І я вважаю, що кожен має на це право, точно. Но десь всередині є така от штука, саме до тих, хто не тут, не то, що там претензія якась, не знаю, чи там я токсик якийсь, ні, ну десь всередині в мене така думка є, типу, блін, а чо, ну, слухай, там нормально, працюй, ну трошечки тобі важко, нічого страшного, давай, можна, давай, можна ж попрацювати. Звісно, давай подивимось це з іншої точки зору. Як я на це дивлюся, я завжди стараюсь дивитись на речі позитивно. Це гартує об'єктивно. Того, що після того, як там наді мною крилаті ракети взриваються, а я там собі працюю, то вирішувати якийсь супер там urgent і важливий інцидент на роботі, це вже, коротше, лежати десь на пляжі з коктейлем і собі його там плацати вирішувати. Тобто тебе це такі речі вже не бентежать. Я якраз готую пост LinkedIn, які скіли я заімпрувив за повномасштабну війну. Там тайм-менеджмент і так далі, і так далі. Там тайм-менеджмент, риск-менеджмент, риск-мітігейшнс і так далі, і так далі. Тобто це гартує об'єктивно. Ось, мені стало простіше вирішувати інциденти на роботі просто так. Того, що я вже не парюсь, по того, що я не помру від цього взагалі. Від ракети я помру, якщо вона влучить в мене чи мій будинок. Так, якщо я можу працювати в таких умовах, то потім, коли ти сидиш спокійно, тобі прилітає супер там важлива задача, то, ну, якщо я її не зроблю, ну, що буде, ну, не знаю, ну. Так. Да, так, не гірший випадок звільнить, але ти не помреш. Це вже не гірший випадок. Це гартує, так, об'єктивно. Так. Ну, когось гартує, когось травмує. Тут така історія. Не знаю, як вона працює насправді. Ну, я думаю, що все ж таки є люди, що страждають. Ну, в цілому, звісно, оце відчуття якоїсь загартованості і незламності, воно точно присутнє. Є така ж. Що по волонтерству? Що ти мутиш? Як ти встигаєш? Як встигаєш і що робиш? Основні напрямки, які в тебе? Ну, спочатку я просто донатив. Десь за перші місяці повномасштабної війни я задонатив на великі фонди і своїм друзям переважно десь 30-40 тисяч доларів. А потім я подивився, що в мене якби купа друзів в армії на нулі і так далі, і так далі. Я думаю, окей, а чого я їм якби відповідно напряму не допомагаю? Не купую автомобілі, там шини, акумулятори, прилади нічного бачення, старлінки і так далі, і так далі. Рації, що ще там було? Багато чого було, поменше, коптери. Та що встигати? Ну, в основному я там або з другом десь поїду, там колеса йому поміняти, я вже сказав, акумулятори. Машину на сервіс може загнати десь. Було так, що в мене була відпустка, я поїхав у Львів, забрав машину, яку пригнали інші люди з, там, здається, Німеччини чи Польщі. Ось, я відвіз її в Київ на СТО. От. А так, в основному, чим я займаюся, якщо друзям щось треба, якщо це в мене є, наприклад, я замовив собі Starlink, думаю, про всяк випадок в мене буде Starlink, якщо що, то буду, щоб мати змогу працювати. Потім, наче світло є, все ок, зустрілися з другом, там випили по каві, він каже, слухай, а він не знав цього, він, слухай, а можеш намотити мені Starlink моєму підрозділу, бо, типа, нам супер треба. Я такий, я можу вам свій віддати. Я просто віддав йому свій Starlink, замовив новий. І, скоріш за все, той, що я замовив, я іншому другу віддам. І замовлю ще третій. Воно якось, знаєш, воно якось так органічно виходить. Ось. І тим більше я не позиціоную себе як волонтер. Того, що я не приділяю цьому там фул-тайм. І навіть, певно, не 50% часу. Я позиціоную себе як хороший друг, в якого є друзі-військові, там 10 чоловік. Умовно, ну, десь біля того, до речі. І якщо їм щось треба, я їм там, типу, щось терміново, чи можу, тим я допомагаю. От і все. Круто. Дуже круто. Як ти, до речі, з блекаутами? Який в тебе план? План капкан? Є якийсь? Як ти з ними живеш? План капкан — це з кимось колаборуватися, в кого є автономне житло, а в мене автономний інтернет.
А ти знайшов? Того, що... Так, як мінімум, я можу працювати від свого тестя. Він в Полтавській області. Ось, в принципі, ну, він запропонував, і за що йому дуже велика дяка. Або також один друг, Влад, якщо ти будеш дивитися, дякую тобі, запропонував, що там, ну, він живе зараз в приватному будинку, і, в принципі, можна, як мінімум, від нього буде працювати. Ось. І плюс, якщо буде Starlink, і, скоріш за все, я там поставлю туди Starlink. Ще, вже третій, який має прийти, якщо я його далі нікуди не передам. І буду якось цей. Бо, знову ж таки, мені важливо продовжувати працювати, показувати, що там, ну, з України можна працювати, там, типу, в мене все нормально, я розбираюся, і так далі, так далі. Як реагують чуваки там з Ірландії? Тобто вони ж реально, їм, мабуть, складно якось усвідомити, що ти контриб'ютиш, ну, якби, перформанс, мабуть, не гірше, ніж було. Як вони це сприймають? Як ти... Є якийсь подив, я не знаю, там, чи... Спочатку був на там, перших 2-3 місяці повномасштабного вторгнення, але мені ще висів critical проект, прям critical. От, і там я його закривав, то там прям мені, я отримав фідбек, що, коротше, ну, типу, да, в тебе трошки перформанс впав, але воно очевидно, але в таких умовах, що ти запілив, коротше, такий суперважливий проект для нашої команди, можливо, для організації всередині компанії, це, типу, суперкльово, то, в принципі, нормально. І я завжди стараюсь комунікувати. Вони не перекинули на когось іншого, коли почалось повномасштабне вторгнення, вони не перекинули на когось. Тобто вони не вирішили не, ну, якби, ну, ні, не гратись з ризиком. Тобто людина на супорті була. І потім те, що я комунікував, те, що, типу, я можу робити важливі задачі, але не термінові. То там менеджер він взяв термінові задачі важливі, перекинув на іншу людину. На мені залишились задачі важливі, але не термінові. Тобто, в разі чого, щоб я там не зміг би працювати, їх би також перекинули на іншу людину. І в цьому, тобто, важлива комунікація. Я там з менеджером зізвонився, я так прямо сказав: слухай, типу, я можу працювати, принаймні станом на зараз, що буде завтра, там, через тиждень, я не знаю, ніхто не знає. Але я можу робити важливі задачі, які ніхто там не може робити, наприклад, ну, або там тільки декілька людей з команди. Ну, їм довше просто розбиратись прийдеться з цим. Але не термінові. Тобто, бо може статися так, що в мене тиждень інтернету не буде тоді, що. О. Якось так. І я завжди стараюсь комунікувати це наперед, ризики, щоб ці ризики менеджер і команда вони знали, і вони там, як мінімум, були до них готові, наприклад. Ось. Ух, прикольно. Хочеться ще, ну треба закінчувати по часу. Я так відчуваю. О. Ну, я б ще говорив, говорив. Ну, нічого, ми колись виростемо, будемо болтати годинами цілими. Чи когось брати до себе. Сань, дякую величезно. Дуже кайфово було. Прям мені дуже сподобалось. Мені сподобалось, звісно, дуже сильно. Був радий тебе бачити, хоч і віртуально. Сподіваюсь, скоро приїду у Львів. Вийдемо на горнятку кави. Домовились. Домовились. Я, до речі, сьогодні ввечері їду в Київ. Ну, я не потраплю на гранятку кави, бо в мене буде отак от. Ура, там, діти, ми вирішили брати собаку, буде жесть. Якщо я буду з сім'єю, це буде на гранятку, не побачимось. Але у Львові, будь ласка, пиши мені. Дякую величезно, було круто. До зв'язку, обов'язково, у нас там є ще ряд тем, обов'язково ще запишемось. Гарного тобі дня. Підписуйтесь, колокольчики, лайчики, сподобайки. Дякую. Гарного дня.